Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. З піснею «По житті» крокують учасники народного вокального ансамблю «Океаночка» Палацу культури «Корабельний». Сьогодні в нашій студії керівник цього колективу Сергій Реутов та учасниці Олена Попович, Олена Ольховик і Ірина Середа. Вітаю вас в нашій студії! Дякую. Пане Сергію, одразу до вас запитання. От розкажіть, будь ласка, що взагалі почалась історія вашого колективу? Адже йому вже не один десяток років. Років, да. Я краще буду розмовляти російською, мені легше буде. Ну, ми создавали колектив наш на базі ще заводу «Океана», коли він працював. І названня, я так розумію, саме звісно. Зв'язано, звісно, з заводом «Океан», тому що ще покійний Чантурія, приємно це нам було сюди слухати, він нам говорив завжди, що «Океаночка» – це візитна карточка заводу «Океан». Нас, звісно, балували, коли ми були заводські, ми кожен рік їздили безплатно на моря, відпочивали, також ми їздили з концертами по різним містам по всій Україні, і в Західній Україні ми були, часто ми були гості в Криму, самі розумієте, море, ну і там, звісно, давали концерти. А началось всего из того, что меня попросили в 11-м цехе провести мероприятие 15-летия цеха. Ну, когда мы провели мероприятие, девочки захотели продолжить дальше занятия. Но я им тогда сказал, как вы хотите, чтобы был качественный ансамбль или, ну, вы знаете как. Для килькости. Для килькости, да. Они говорят, качественный. Я говорю, ну, тогда мне надо, чтобы было минимум 15 человек. Понимаете, что есть одни с лучшими голосами, другие хуже. Ну, и так началась наша работа. После добавились там люди со второго цеха, ну и так дальше, потихонечку приходили к нам новые люди. Вот. И старых, конечно, уже что у нас осталось староста Вера Владимировна, она бессменный староста, как говорят, как я руководитель бессменный, так и староста. Салюк Гала, да, Гала Донченко, это все которые, люди, которые стояли у истоков. Сейчас, конечно, у нас много новых людей. И разновозрастный коллектив. Вот вы видите, что у нас есть и 40 лет, и 50 лет, и есть у нас девочка Вика 25 лет, и есть даже три девочки по 15 лет. Поэтому разный возраст, ну, естественно, разные подходы. Немножко то, что пришли новые люди, немножко усложняет работу в каком плане? Одни люди более подготовлены, другие менее подготовлены. Ну, новые, я бы не сказал, они хорошо вливаются в новый состав, вернее, в старый состав коллектива, и мы плодотворно, на мой взгляд, работаем. Может, навіть допомагають в якості відродитися, крокувати в ногу з часом? Конечно. Ну, во-первых, я всегда говорю так, если коллектив не обновляется, он обречен на умирание. Любой коллектив, должны приходить сюда новые люди, пополнение, молодые, потому что у нас вот много ушло. У нас вот буквально год назад ушла Люба Шамрай, ну, перестала ходить уже ей в возрасте. Жалко, конечно, я любым человеком я дорожу, потому что каждый для меня человек ценен. Все-таки прошли мы жизненный путь, все прекрасно понимаете периоды, все трудные времена мы выстояли, выжили и продолжаем жить. Наскільки я розумію, в колективі займаються, співають люди, які хочуть просто співати, не всі професіонали і є різні професії. Вы правильно заметили, что у нас не то, что не все профессионалы, у нас не профессионалы. Но есть люди, которые более... Ну, скільки вже співають, то вже профессионалы. Ну да, я им говорил, я в институте учился 5 лет, а вы уже ко мне ходите по 20, по 10 лет. Вы уже должны перерасти меня. Да, но у каждого есть более способные, менее способные. У кого-то голос лучше, у кого-то хуже. Мы это стараемся выровнять, чтобы это не было заметно. Стараемся, вот есть у нас солисты, вот сегодня вы послушаете, у нас есть дуэт. Ирина у нас сольная, Лена поет сольные. Алена поет у нас как солистка в ансамбле, допустим, когда мы поем «Несе Галя воду», «Ами милые вареники в хоче». Ну и так далее. Я стараюсь, чтобы в солистах
как можно больше было людей. Когда мы даем самостоятельный концерт, когда если выйдет, будет все время петь один солист 10 песен, например, это нудно будет слушаться, даже если будет это на высоком профессиональном уровне. Поэтому стараюсь, допустим, у нас Салюк Гала поет, «Зібрались бабоньки», там, по репертуару разные. Также у нас есть еще в коллективе два мужчины. Вот, сегодня мы не взяли, это у нас Ивалецкий баритон, который мы там поем вот, из репертуара хора. Забыл. Да не забыл. На языку крутится. Нет. Була собі дівчина, а мій милий Вареників хоче, він теж недавно, кстати, прийшов к нам, у нас до цього був Ваня Гривко, і є у мене соліст Прокопенко, ми його називаємо Солов'яненко, ну, виконуємо пісні з репертуара Солов'яненко, «Місяць на небі», там «Ах ти душечка», от в ансамблі ми пели, він у нас солірував «Коробейники», «Калинка», ну, так в такому плані. Зараз ми немножко, це правда, ці пісні немножко, я думаю, возродимося і впоследствии будемо і ці пісні петь. Я тоді пропоную перед тим, як ми познайомимось ближче трошки з учасниками, перед тим, як ми дізнаємось, де ви виступаєте, чи ви більше співаєте, пропоную переглянути фоторяд, і наші глядачі заодно й познайомляться заочно з тими, кого сьогодні немає. Пані Олено, в колективі ви найдовше із сьогоднішніх присутніх. От розкажіть свої враження, поділіться, як ви взагалі потрапили і чому от багато років вже продовжуєте співпрацювати? Хочу вам сказати, тому що я приїхала з Закарпаття, і на Закарпатті всі люди такі танцюють, співучі, тобто там люблять це діло. Я приїхала сюди, то вивчилась, почала в училищі, танцювала, пела, тобто везде участвувала в різних мероприятиях, конкурсах. Тобто. Потім я працювала в «Океані», в заводі «Океані», от Сергій Федорович, руководитель, розказав, що он начинал там в 11-м цеху, я работала во втором цеху. То есть он к нам пришел, и мы там создали небольшой коллектив молодой. И вот от тех пор, с 93-го года, наверное, второго точно не помню, мы начали вот это петь там. Потом Сергей Федорович нам пригласил нас в Палац культуры. И вот я, считайте, 22-23 года я в Палац культуры, вот пою. Якщо не секрет, яка у вас основна професія? Я сама крановщик, машиніст крана, я работаю на кране. Широкого профиля. А пісня просто вам допомагає жити, так? Да, я люблю очень петь и танцевать, как я говорила, поэтому да, это очень, я не могу без этого. То есть я любитель этого дела. Чи є у вашій сім'ї також творчі особистості, які підтримують вас, можливо? Є. У мене родители, мама, сестри, вже нету їх, звісно, ну, вони у мене були. Пели, брат играл на бубне, я училась на дримбе, то есть на гитаре, на баяне училась, ну так забросила, отец покойный на сопилке играл, то есть как бы у меня половину семьи музыканты были, сами от природы. Я еще сама могу свистеть, музыкальный свист есть. Подбираю сама под музыку, то есть вот когда мы поем в «Океаночке», я вот поддерживаю вот таким вот.
Щоб, мабуть, щоб домовилися, вже попросили би, щоб ви нам і тут просвистіли. А тут можна? Пісні, можна? Тут немає, але це можна. От ми повинні розпрягайте, хлопці, коні, я ж, якщо фотографую, допустимо, зрителі, і там же свіст, і всі смотрять, я кажу, смотри, та то жінка свістить. Ну, так, ніхто не може, тобто, поняти, коли от починається концерт, і починаєш піти, тобто, смотриш реакцію в залі, коли вони смотрять, іщуть, хто свістить, а коли увидять, в них глаза, звісно, тому що це не кожен може к такому ділу. Ще тим паче чоловіків мало, всі одразу на чоловіків подивилися, вони не свистять. Так, тому от такий у мене ще є дар. А нам продемонструєте? Ну, можна. Ви треба все грати туди? Підготовку потрібно? Ні, ми подаю. Буквально трошечки. Так, без підготовки, отак, просто так. Да, тому що я підбираю сама, ну, то есть это для меня, я сама научилась, думали раньше, що я училась в музыкальном, ну, десь, може, спеціальний секрет. Да, меня приглашали, когда-то в первом училище училась, а туда приезжала комиссия с Киева. И когда я там, вот, распрягайте, и они, то есть подумали, что я заканчиваю, я говорю, я нет. И они мне тогда визитку давали, чтобы я приехала, ну, что это очень большой талант, и это редкость такая, чтобы человек мог вот так вот, вот свистеть. И я, ну, я не поехала, потому что, ну, в молодости другие дела были, ну, я сама подбираю. Дуже здорово. Ви, наскільки я розумію, обоє прийшли зовсім недавно в колектив. Так. Скільки вже в колективі і чому вирішили от співати? Ну, я чуть більше года. Я також. А чому вирішили прийти саме в цей колектив співати? Як вас прийняли, скажімо так? Ну, вообще, всегда хотелось петь и заниматься этим творчеством. Ну, как-то не было до этого такого удобного момента. А вот я как-то в интернете увидала просто, ну, фотографии, там, видео вот этого коллектива. И, ну, поставила лайки, что мне это нравится. Сергей Федорович мне написал и предложил, не хочу ли я тоже поучаствовать в этом коллективе. И я охотно согласилась. С тех пор вот я с ними. И я очень рада, мне очень нравится этот коллектив, очень дружелюбный, доброжелательный. И участники, и сам руководитель хорошо отнесся, хорошо встретил. Так что я очень рада, что я теперь с ними. Пані Ірино, як ви потрапили? Я в детстве заканчивала музыкальную школу по классу фортепиано, с детства пою, была солисткой в хоре, музыкальной школе, в общеобразовательной школе. Вот. И как-то так случилось, что по жизни я все пою, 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 пою. Где бы не представлялась возможность, я везде пою. Последние 5 лет я пела на музыкальных сайтах и продолжаю там петь. Есть такое агентство «Праздник Музмикс». Вот. Я там записываю, свои записи делаю, мне это очень интересно. Вот. Но захотелось, конечно же, и в реальной жизни попеть под баян, в хоре. Жива музыка. Да, вспомнить детство. Да. И я пришла к Сергею Федоровичу. Они все приняли хорошо. Мне очень нравится тоже ходить, спевать. То есть это мое, я с детства пою, поэтому я связана с музыкой, это моя жизнь. Да. Я смотрю, у нас, в общем-то, много, как говорится, участников вот с детства связаны с музыкой. Вот у меня тоже, например, была очень такая певучая семья. Родительская. У меня отец был профессиональный музыкант. Он играл на всех клавишных и на всех струнных инструментах. Мама очень хорошо пела. Вот. Поэтому я тоже знакома с песней с самого детства, и песнями был полон дом всегда. Сегодня для нашей программы вы також підготували пісню. Так. Пісню про маму. Угу. Я пропоную трошки відволіктись і послухати. Посіяла людям літа своє літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зіткнула полем.
тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ж ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдух, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля. Змахнула рукою, злетіли увесь рушники. Лишайте щасливі. І стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. Лишайте щасливі. І стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. Я впевнена, що всі глядачі, які нас щойно дивилися, отримали неабияку насолоду від почутої пісні. Пісня дуже відома і всіх чіпає за душу, навіть ми послухали і прям хотілося вам підспівати. Дякую. Але ж це ж таки пісня сумна, а я знаю, що для нас ви ще й веселу пісню підготували. Так. Що це за пісня? Це пісня попурі. Усі знайомі пісні в цій попурі. Так що підспівати. Українські народні? Українські, українські. Давайте тоді ми її послухаємо. Давайте. Тебе. А верба над край водою, наша пісня, наша доля. Хай завжди мене верба та й додому поверта. Хай завжди мене верба та й додому поверта. Знайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні
печалі, може, десь у лісах ти черзілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах отих, хай розіллють вони радістю сміх. Ой, водо, водо, грай, грай для нас, грай, та ноч свіж вами ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водо, граю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах отих, хай розділять вони радість і сміх. Дякую. У вас дуже приємний, ніжний тембр і одразу заряджає позитивом. І навіть мені захотілося прийти додому, переслухати знову фонотеку, ці пісні. Так. Дуже-дуже приємно. І у нас не так багато часу залишилося, але хотілося б ще й послухати весь колектив. І хоча б декілька слів про те, де ви виступаєте, в яких заходах берете участь, от найактивніше. Ну, площадка у нас дуже обширна, тому що от в цьому році ми, допустим, були смотрим материнські пісні, патріотичні пісні. На соборній часто ми виступаємо, на совєтській, хотів сказати. Вот. Їздимо, буквально от їздили в Южноукраїнськ на фестиваль. В воїнських частях часто гості. Буває навіть в день у нас по два концерти. Я вже сміюся, як ласкавий май. Одних солістів відправляю на один концерт в воїнську частину, наприклад, а других відправляю в друге місце. Вот. Поэтому мы не обижены. Вот буквально мы завтра поем открытие чемпионата, всеукраинского чемпионата по футболу. На той неделе было открытие и закрытие чемпионата по боксу. У нас даже вот дали подяку, что мы даже способствуем развитию бокса. Ну, это нам приятно тоже, хоть мы не имеем к боксу отношения. Так что песня вскрись. Да.
Вот. И самое главное, что мы, как сейчас, это радует, что мы везде востребованы, что людям нравится это. Когда мы поем, всегда кричат: девочки молодцы, браво, и так далее, и так далее. Мы стараемся, ну, во-первых, это наша коллективная работа. Вот я никогда не насилую, допустим, или Иры, или Лены, я говорю: выберите, что вы хотели. Ну, у меня принцип: одна голова хорошо, 10 лучше. Но потом другой принцип сразу действует. Есть два мнения. Одно мое, одно неправильное. Точно. Поэтому... Ну, без цього ніяк. Без цього конечно, ніяк. Конечно. Мені дуже подобається, що ваш колектив не боїться експериментувати. І у вашому колективі є пісня «Лісапід». Да, у нас є можливість навіть її послухати. На жаль, немає часу багато розповідати про цей твір. Але все ж таки, наостанок я пропоную подивитися відеофрагменти цього виступу. І нагадую нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії були учасники народного вокального ансамблю «Океаночка» Палацу культури «Корабельний». Дякую, що ви сьогодні були з нами. Дякую. Приходьте спасибо. До нас ще. Запрошуйте. Селі і балдію, зупинити лісопед ще не вмію. А на рамі кум собі регоче. Я кажу йому: злізай, а він не хоче. Лісопед